У день, коли мешканці всієї України обирали нового президента, правоохоронцями та громадськими діячами фіксувалися порушення виборчого законодавства. Які з них стали найпоширенішими? Дивіться у наступному сюжеті. У Запорізькому регіоні проходження виборів відбувалося в цілому спокійно. Втім, представниками громадянської мережі «Опора» було зафіксовано кілька серйозних порушень. Одним з найпоширеніших порушень на дільницях у день виборів стало фотографування виборцями власного бюлетня з їхніми позначками або без. Перший такий випадок «Опора» зафіксувала на дільниці номер 230-890. Громадянка пояснила свої дії тим, що в такий спосіб хотіла засвідчити виконання свого волевиявлення власному чоловіку. Не обійшлося і без інших інцидентів. Так, мешканець Запоріжжя зірвав пломбу з урни для голосування і втік з місця події. Інший випадок був зафіксований у Мелітополі. Тут одна із членів комісії робила позначки при видачі бюлетенів. Після того, як правоохоронці вилучили у жінки аркуш з нотатками, вона продовжила свою роботу у складі комісії. Та і це ще не всі порушення. В 4 районах міста Запоріжжя поблизу виборчих дільниць оформлювалася передплата на партійне видання партії «Миру та розвитку». У бланку, що мали з собою представники газети, містилися номери будинків, квартир та прізвище, ім'я по батькові. У деяких з них проставлялися особисті номери телефонів цих людей. Поруч з іменем також вказували певні позначки при виході з дільниці. Загалом у день президентських перегонів правоохоронцями було відкрито 2 кримінальні провадження. До органів поліції надійшло 57 заяв та повідомлень від громадян по виборам президента України. Це 2 кримінальні справи, 4 протоколи адміністративних по статті 173 «Дрібне хуліганство», 20 подій прийнято рішення відповідно до звернення громадян, 28 по подіям ще не прийнято рішення. В цілому по Україні також були зафіксовані численні порушення. Левова частка стосувалася того, що ДВК розпочинали свої попередні засідання раніше встановленого законом часу. Це було зафіксовано і у нашому місті. Є приклад з міста Запоріжжя, коли спостерігач, прибувши на дільницю ще до 7:15, застав факт, що вже сейф був відкритий. І про те, що вже без 15:07 розпочалося засідання, що є відповідно процедурним порушенням норми закону. І якщо говорити в межах України, то таких випадків було зафіксовано майже 17%. Загалом же представники «Опори» зазначають, всі ті порушення, які в день голосування були зафіксовані у нашому місті, стали типовими і по всій країні.